Фестиваль «Форт Поже» восьмий в Кам'янці-Подільському. Сьогодні сюди приїхали туристи з усієї України, а також з Польщі та з Білорусі. У розважальній програмі майстер-класи, концерти, а також лицарські бої. У цьому бою взяли участь 6 лицарів. Вони приїхали з Києва, Чернівців та Білорусії. Киянин Олег Родюк за професією UX-дизайнер. Каже, з дитинства читав про героїв та сам мріяв одягнути обладунки. Виходиш, коли на бій, ти прям відчуваєш весь адреналін. Просто виходиш і ти розумієш, що якщо в грі супротивники були якісь трошечки легше їх було виграти, тому що там такий механізм в грі, то тут ти розумієш, що проти тебе така сама людина з сильнішими навиками, або такими ж, як ти. І ти маєш дуже важко думати, дуже просто тут не лише спорт і сила, тут ще тактика грає роль. Обладунки Олега важать 40 кілограмів. Їх вартість може сягати 2000 доларів. Комплект складається з середньовічної нижньої білизни, камізи, тобто сорочки, бреце, штани та стьоганка, це жилет. На території фортеці Кам'янця-Подільського часто відбувалися ярмарки, куди з'їжджалися купці з різних місць. І, звичайно, на ярмарку приїжджало багато глядачів, купців, клієнтів, і треба було їх розважати. Тож сьогоднішня концепція нашого фестивалю – це не стільки якась серйозна спортивна подія, скільки демонстрація життя середньовічного міста 15-16 століття. Крім лицарів, атмосферу середньовічного міста доповнювали майстри народних промислів. Вони продавали вироби ручної роботи з металу, хутра, листя кукурудзи та інших матеріалів. Костянтин Семеліт приїхав на фестиваль з Києва. Чоловік розповідає, сьогодні продає варення шишок. Ідея ця з'явилася вже сотні років тому, північ України його варить. Чернігівська, Сумська, Харківська область, вся Білорусія, Грузія. Воно дуже гарно допомагає від кашлю. І багато кому насправді смак нагадує деякі ягоди. Це наш мозок так нас обдурює, тобто солодке, і нам підказує, що це якась ягода. Зазвичай кажуть малина, кизил, полуниця, але насправді тут тільки шишки і цукор. Всі дивуються, що сама шишечка м'якенька і вона сама їсть. Організатор фестивалю «Форпост» Костянтин Пархоменко каже, формат заходу змінився. Тепер він у вигляді середньовічного ярмарку. Ми запросили багато майстрів, які займаються хендмейдом, з усієї України з'їхали. Це сьогодні тільки перший день, це тільки початок, завтра їх буде ще набагато більше. Тобто ми таку намагалися відтворити середньовічну атмосферу ярмарку, тому що в середньовіччі фестивалів не було, а саме на ярмарках відбувалися всі самі цікаві події. Завтра у Кам'янець-Подільський на ярмарок приїде львівський каретний двір з кіньми, а також українські артисти. Фестиваль триватиме до 18 серпня. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.